Друзі, всім привіт! Радий вас вітати в новому відосі. Сьогодні будемо говорити на таку досить розповсюджену, популярну тему, як схуднення. Як же ж правильно худнути, як правильно втрачати зайві кілограми саме за рахунок жиру, не втрачаючи м'язову масу. І перше, з чого потрібно почати будь-який процес схуднення, це з аналізу тіла. Вам необхідно розуміти, скільки у вашому тілі, який відсоток жиру, який відсоток води, чи нормальна у вас кісткова маса тіла. Це все є біоімпедансний аналіз тіла. Його ви можете зробити, перший варіант – це купити собі розумні ваги, які мають таку функцію вимірювання складу тіла, але я в минулому відео казав, повторюся зараз ще раз. Це мають бути ваги, які саме пропускають струм і вимірюють не за рахунок просто вбудованих формул, а безпосередньо, які пропускають струм крізь тіло і за рахунок цього супротиву міряють всі складові. Тобто ви будете розуміти, який у вас відсоток жира, який у вас відсоток води, яка у вас кісткова маса. Ви будете розуміти свій базальний обмін і безпосередньо ви будете розуміти, скільки відсоток м'язової маси у вас є. Після цього аналізу його ви можете зробити, я повторюсь, чи купити собі розумні ваги і постійно потім по ним мірятися. Це може бути такі ваги, як Таніта, доволі розповсюджені, чи розумні ваги Garmin. Ось це, напевно, перше, що спало на думку, ось їх я можу точно радити. Також є, ви можете пошукати в своєму місці по запросу в Google біоімпедансний аналіз тіла. Є не лабораторії, а просто клініки, де це можна прийти зробити. Він коштує, здається, не так дорого. В Києві це можна зробити там, умовно, десь 200-500 гривень разовий аналіз тіла. Я не вважаю, що просто раз прийти перевіритися, це доволі недорого. З цими даними ви будете розуміти, з чого вам потрібно починати. Можливо, у вас є нестача м'язової маси. Можливо, у вас є сильний перекос, ви будете розуміти, наскільки у вас збільшен відсоток жирової маси і за рахунок чого потрібно скидати. Після чого ви зможете потім знову зробити такий же аналіз після якогось блоку, періоду, наприклад, що ви ось зробили аналіз. Потім ви попрацювали над своїм харчуванням, над своїми тренуваннями. Зараз я це пізніше розкажу. І після чого ви зробили знову чек. Воно може бути видно і в дзеркалі, скажімо. Це вже плюс. Але я раджу все ж таки робити ось такі контрольні заміри. Тобто ви зробили перед початком своєї діяльності. Потім ви попрацювали зі своїм харчуванням, з тренуваннями там на протязі, наприклад, там 4 місяців, і зробили знову там же з тими же вагами чи в тій же клініці зробили такий же аналіз тіла. Це дасть вам можливість розуміти, в якому напрямку ви рухаєтеся, чи все правильно робите, чи можливо потрібно щось коригувати, щось десь не так. Тому починати необхідно саме з біоімпедансу. Як правильно скидувати вагу? Ми хочемо всі скинути не за рахунок втрати м'язової маси, а за рахунок саме жирової маси. Знову таки, ви зробили біоімпеданс, побачили, що у вас, наприклад, там певна жирова частка, вона збільшена. Можливо. Можливо, це просто видно наглядно в дзеркало. Але я все ж таки раджу, і ще раз повторюсь, зробити і розуміти точний відсоток жиру в вашому організмі. Наприклад, для жіночого організму нормою є 20-25% жиру. Для спортсменок може бути відсотків до 15, але не нижче 15. Це дуже важливо, тому що відсоток жиру в організмі – це досить важливий момент, який може відповідати за багато потрібних організму функцій. Наприклад, якщо у вас буде
сильно низький відсоток жиру в організмі для дівчат, я маю на увазі, це може порушувати статеві функції статевих гормонів. Тому сильно низький відсоток жиру на постійній основі, повторюсь, на постійній основі не має бути. На якийсь змагальний період короткочасно може бути, але раджу не залазити нижче 15. Це що стосується спортсменів. Що стосується аматорів, просто звичайних людей, це 20-25%. Що стосується чоловіків. Чоловіків нормальний рівень жиру – це 15-20%. Старайтеся тримати цей рівень. Для атлетів він може бути 10, мінімум я б назвав це 8. Нижче 8 старайтесь теж не залазити на постійній основі, тому що це може бути не досить добре для здоров'я. Це теж може порушувати статеві функції статевих гормонів. Те, що, знаєте, як те, що занадто, це теж не дуже добре. Старайтеся тримати оцей діапазон. Ще хочу додати, що якщо ми візьмемо зовні чоловіка, наприклад, з відсотком жира там 10, і жінку візьмемо з відсотком жира 15 спортсменів, вони будуть виглядати майже однаково. Я маю на увазі по жировій прослойці, оцьому по схудненню, скажімо так. Тому що у жінок, у дівчат від природи більше жиру, ніж у чоловіків. І це є нормою. Не забувайте про це. Ми маємо чітке розуміння тепер, скільки відсоток жиру для нас є нормою. І після чого ви зробили біоімпеданс, ви бачите свій відсоток жиру. І є чітке розуміння, як він має рухатися, знижуватися. Наскільки він має рухатися, знижуватися. Тому це таке вихідне положення, яке буде вам давати максимум інформації, скільки ви роботи проробили за певний проміжок часу. Тому починаємо обов'язково з біоімпедансу. Далі, безпосередньо тепер сам процес схуднення. Сам процес схуднення є насправді, я не скажу, що легким, але і не настільки тяжким, як здається. Чого потрібно починати? Починати потрібно з тих калорій, які ви їсте. Тобто це ваш базальний обмін, це ваш розхід енергії на тренування і ваш розхід енергії побутової. Про це все я розповідав у минулому відео. Можете перейти ось за посиланням, подивитися, там більш детально про це все буде сказано. Але що потрібно розуміти, це просто сукупність затрачуємої енергії за день. Тобто ваш базальний обмін, ваш, до речі, біоімпеданс дасть вам ще більш точніший базальний обмін, який ви можете теж порівняти з тим, що вийшло у вас за формулою. Ваша побутова затрата енергії і ваші тренування. Але тут буде уточнення. Тренування, якщо ваша задача скинути вагу, схуднути, ваші тренування мають бути низькоінтенсивними і мають бути середньою чи більш довгої тривалості самого тренувального процесу безпосередньо. Тому що ваша задача, чому тренування мають бути, по-перше, низькоінтенсивні? Тому що на низькій інтенсивності організм буде вмикати такий процес, як ліполіз, тобто окислення жирів. Відсоткова затрата вуглеводів і жирів буде майже порівну. Зазвичай це, ну, це індивідуально, але зазвичай це десь 50 на 50 чи 60 на 40 в такому діапазоні. Тобто це перша, друга зона, не нижче, ніж аеробний поріг. І зазвичай в середньому у людей це може бути на пульсі 120-140 ударів. Тобто вам потрібно просто відслідковувати свій пульс, не переходячи за відмітку 140 ударів. Тому що на високій інтенсивності ваша затрата енергії буде збільшого це за рахунок вуглеводів. А вуглеводи – це як бензин в бензобаку, який ви затратили, а потім знову заправилися, затратили, заправилися. Тобто це просто, скажімо так, затрата цієї енергії, яка вам при вашій задачі не дуже то і необхідна. Тому задача – це тренування мають бути на низькій інтенсивності, по часу це мають бути, ну, хоча б від 30 хвилин. Бажано це десь, ну, от діапазон 30-година.
оці кардіотренування, неважливо, який ви виберете спосіб. Це може бути ходьба, це може бути велосипед, це може бути будь-яка затрата енергії. Неважливо. Неважливо, який ви кардіотренажер оберете в залі. Це буде орбітрек, там це буде доріжка чи велоаргометр. Це вже залежить від стану вашого здоров'я, тому що є люди, у яких, наприклад, є проблеми, скажімо так, зі спиною, проблеми з опорно-руховим апаратом, і їм, наприклад, не можна робити пряме ударне навантаження. Тобто є проблеми там з колінами. І бігти не можна навіть на доріжці, хоча там більш м'яка поверхня. Тоді вам підійде орбітрек, тому що там рух іде по еліпсу і немає компресійної навантаження на суглоб. Різниця кардіотренажерів тільки в цьому. Задача – це тільки час, скільки ви будете за тривалістю робити саме тренування, і пульс, що пульс має бути там 120-140 ударів, не більше цього. Зазвичай, що я кажу 120-140, середнє це 130, тому що у більшості аеробний поріг точно не нижче 140. Тому, скоріш за все, якщо ви будете робити там в середньому на пульсі 130 кардіотренування, ви точно попадете в цей жироспалювальний, скажімо, діапазон, там, де буде більше вмикатися жирів. Потім, які ще будуть поради вам? Це робити хоча б там таких повноцінних 2-3 тренування. І, до речі, не робіть, я часто бачу в залі таку діч, коли людина прийшла, 30 хвилин там 20 навіть хвилин покрутила на велосипеді, потім трошки відпочила, перейшла на інший тренажер, перейшла на інший і думає, що вона качає там різні м'язи, грубо кажучи, цим кардіотренажером. Ну, не робіть так. Ви прийшли в зал, стали на один тренажер і зробили повноцінно кардіосесію. Там 40 хвилин, значить 40 хвилин. 30 хвилин, значить 30. Година, так година. Піднімайте навантаження поступово. Якщо вам, ви бачите, що на початку комфортно почати там перший тиждень з 20 хвилин, почніть з 20. На наступний тиждень додайте ще 5-10 хвилин, вже буде краще. І так поступово дійдіть хоча б до там 4 кардіотренувань по годині. Це буде супер. До цього старайтесь додати більше побутової активності, тобто більше рухатися, щоб окрім тренування у вас ще було десь хоча б 15 тисяч кроків за день, якщо ми це будемо міряти в кроках. Тобто зайвий раз пройдіться десь. Це теж буде затрата за рахунок низької інтенсивності, тобто за рахунок жирів. Чим більше будете ви затрачувати цієї енергії, тим буде краще. Ми маємо базовий метаболізм, ми маємо побутову активність, що ви ходите, гуляєте більше і робите кардіо в залі чи, наприклад, на вулиці. Просто на вулиці це буде складніше утримувати потрібний пульс, але все теж абсолютно реально. А плюс для звичайних людей, не спортсменів, буде таким теж позитивним моментом – це додати силові тренування. Силові тренування, вони не вирішують задачу жироспалювання, але вони добре впливають на опорно-руховий апарат, тобто вони тримають м'язи більш в тонусі, краще, і вони впливають добре на гормональну систему людини. Тому це тільки буде великим бонусом для вашого метаболізму, для вашого організму, щоб досягнути результату швидше. В сумі ми маємо певну затрату енергії. Давайте зараз візьмемо просто якесь число рандомне, це буде там 2000 калорій. Тобто 2000 калорій – це для якоїсь ось дівчинки, що ви маєте затрату енергії за рахунок базового метаболізму, побутової активності і тренувань. І, відповідно, якщо ваш там базовий метаболізм там може бути там 1100 калорій, 1200, а все інше – це затрата. І ось вам потрібно зробити дефіцит калорій. Тобто порахувати, скільки ви їсте. Про це ми теж говорили в минулому відео. Там я приводив, до прикладу, додатки, якими ви можете користуватися, щоб затрекати все, що ви їсте. І безпосередньо після цього ви будете розуміти, скільки ви затрачуєте, скільки ви з'їдаєте. Ви просто робите те, що прибираєте десь 10-15% від того, що ви затрачуєте. Тобто ви з'їдаєте на 10-15% менше. То якщо це в нас 2000 калорій, ви їсте мінус там 200-300 калорій. Десь так. Тобто ви затрачуєте 2000, з'їдаєте 1700,
десь так калорій. І ви маєте кожен день мінус оці 300 калорій. І так, поступово кожен день у вас буде мінус. Ця енергія буде з чогось затрачуватися. Але якщо ви зробите значний дефіцит калорій, тобто ви будете їсти там тисячу калорій, а затрачувати дві, такого відбуватися не буде. По-перше, зриви будуть дуже часті. То вам буде хотітися їсти, ви будете в сильному стресі, ваш організм буде в сильному дефіциті, ви будете їсти менше базового обміну, і таким чином організм буде знижувати ваш базальний обмін. Тобто він не буде віддавати вам цю жирову енергію, простіше кажучи, тому що він в значному дефіциті, він в значному стресі. Не вдасться обманути таким чином організм, як у вас не вийде 100%. Тому дефіцит має бути комфортним і незначним. Я кажу, 10-15% мінусуємо, не більше. 30-40% – це вже дуже значно буде. І головне ось так, далі трекати і соблюдати цю регулярність на постійній основі. Не тиждень, не два. Дайте собі таку задачу хоча б там 2-3 місяці, краще 3 місяці, стабільно кожен день за цим слідкувати, мінусувати кожен день. Тому що буває така проблема, що ви там, наприклад, з понеділка по п'ятницю, ось все чітко соблюдаєте, все прям мінусуєте як треба, наїдаєтеся при цьому, добре себе почуваєте, все супер, а потім на вихідних вас хтось покликав на день народження, ви йдете на день народження, і там бам, плюс там 3000 калорій з якогось старта там і так далі, з алкоголю, алкоголь дає дуже багато калорій, яких ви не відчуваєте. Там в цих продуктах, таких як там випічка, печиво, батончики всілякі, алкоголь, є дуже багато скритих калорій. Там, де вам здається, да що тут калорій, а там їх дуже багато. І таким чином ви можете ось ці там 300-400 калорій дуже легко перебирати. І повернуся до того, що ви йдете на вихідні, переїдаєте, і ви оцю всю роботу, яку ви зробили за тиждень, ви просто перекреслюєте. Тому що організм це все буде компенсувати, буде затримувати воду, буде запасати глікоген, і ваша вся робота піде коту під хвіст. Тому старайтеся створити оцей незначний дефіцит, він вам дасть можливість не зриватися, по-перше. По-друге, він дасть вам можливість не голодувати. Не має бути такого, що ви знаходитеся там на дефіциті калорій і ви себе почуваєте, ну, жах просто. Не потрібно їсти тільки там суху варену курячу грудку і гречку з салатом. Продуктів є багато. Є багато різноманіття. Ви маєте насичувати свій організм і клітковиною, і кашами, і білком. Але саме про вибір продуктів – це тема для окремого відео. Якщо ви б хотіли про це почути, які продукти краще вибирати, комбінувати, там, наприклад, для схуднення, для набору, то пишіть про це в коментарі. Якщо буде таких багато, я, можливо, таке зніму. Ми розуміємо, що у нас є вихідне положення тіла, да, з чого складається наше тіло і до чого нам потрібно прагнути, що нам потрібно там зменшувати жирову частку, на скільки відсотків і так далі. Тобто, якщо у вас там жирова частка, наприклад, ви чоловік, і у вас жирова частка там 35%, ви розумієте, що вам необхідно знизити її там до 20%. Ось, все, у вас є задача, і після чого ви робите наступне. Розраховуєте, робите ось біоімпеданс, да, це ви вже зробили. Ви бачите свій базальний обмін, потім ви його можете ще додатково перерахувати по формулам. Це є в минулому відео, але давайте ми сюди ще раз цю формулу прикріпимо.
і ви зробите паузу, сфоткаєте і порахуєте. Ви розраховуєте свою побутову активність, ви розраховуєте свою затрату енергії за рахунок тренувань. Це все можуть зробити ваші годинники розумні. Вони просто дадуть вам кількість затрачуємої енергії за день за рахунок вашої ходьби, ну, побутової активності і за рахунок ваших тренувань. Ви цю енергію плюсуєте до базального обміну. І ви маєте вашу затрату енергії за день. Після чого ви користуєтеся додатками трекінгу калорій за день. Давайте ось тут вони знову з'являться. Потім, після чого записуєте кожен свій прийом їжі, розуміючи, скільки ви з'їдаєте. Якщо, наприклад, ви їсте кожен день там плюс-мінус одне і те саме, ви можете просто потім по грамам дивитися, скільки ви чого їсте. Не обов'язково тоді кожен день записувати. Але тут потрібно бути тільки обов'язково чесним перед собою. Не так, що я там щось з'їв, але не записав. А потім, а чого немає результату? Тому за цим теж потрібно слідкувати. Послідкуйте так, це не на все життя. Послідкуйте так 3 місяці за собою. Ви, по-перше, будете розуміти, скільки ви чого з'їдаєте і де ви, можливо, переїдаєте. Ви будете розуміти, скільки ви енергії затрачуєте. І ви будете розуміти, як ви себе почуваєте після чого. Тому це все робота над собою. Ніхто вам не дасть якусь там волшебну пілюлю, яку ви просто ось підете, візьмете, з'їсте і все, і ви худий. Знаєте, як в магазинах спортивного харчування, я колись наблюдав таку картину, як прийшов чоловік, я стояв в черзі, він переді мною, і він питає у консультанта, а є якийсь жиросжигатель такий, щоб працював, щоб я там схуднув дуже швидко? Це все бред. Немає ніяких жиросжигателів, щоб ви худли. Да, вони можуть там додатково стимулювати процес, але без правильного дефіциту калорій ви правильну масу ви не будете скидати. Це потрібно обов'язково враховувати. Після чого ви розумієте, скільки ви їсте, скільки ви затрачуєте і до чого прагнете. І ось так 3 місяці працюєте над собою, дивитеся результат. Що ще хочу додати? Тут необхідно дійсно правильно підбирати саму структуру харчування. Від цього теж багато чого залежить, але це окрема тема. І також хочу наголосити ще на одному моменті, що бувають такі моменти, коли у вас є самі якісь гормональні проблеми зі здоров'ям, у вас є проблеми з гормонами, які потрібно спочатку їх виправити, а потім починати процес схуднення. Що це може бути? Наприклад, проблеми з щитоподібною залозою. Якщо у вас є гіпотиреоз, він буде знижувати метаболічні функції. Тобто метаболізм, простими словами, у вас буде більш повільний, і затрата енергії буде відбуватися некоректно, не так, як вираховано. І за рахунок цього можуть виникати проблеми із схудненням. Потім часта проблема у дівчат – це залізодефіцит. Коли у вас і так мітохондрія вбита просто, у вас є мітохондріальна дисфункція, тобто мітохондрії – це такі маленькі енергетичні станції, де виробляється енергія. За рахунок залізодефіциту у вас буде відбуватися таке порушення, як мітохондріальна дисфункція. Тобто ці заводики з вироблення енергії, вони не працюють. Ось. І якби ви не старалися в залі, все буде марно. Потрібно спочатку виправляти оці моменти із здоров'ям, виправляти залізодефіцит, виправляти порушення щитоподібної залози, можуть бути ще інші гормональні проблеми. Тому, якщо ви наче все робите правильно, але щось не вдається, то завжди є відповідь. І дуже часто є відповідь саме у гормонах. Що б я, напевно, ще радив, це ось коли ви тільки почали, здаєте, і біоімпеданс робите, чекнути свій організм на якісь проблеми, щоб було розуміння, чого вам більше потрібно, чого менше потрібно, тобто здати аналізи і подивитися, що там, які є проблеми, з чим потрібно працювати. Можливо, у вас є такі порушення, котрі будуть дуже несумісні зі схудненням. І вам дійсно буде необхідним спочатку працювати із виправленням цих проблем, а потім вже худнути.
Якщо вам необхідна допомога із такими аналізами, із розбором цих аналізів, із складання самого харчування персонального під вас, з урахуванням тих дефіцитів, тих проблем, які у вас є, то ви можете звертатися до мене. Я цим займаюся, це є моя робота. В описі під відео ви знайдете посилання на мої послуги, ви можете почитати, там є описання кожної послуги з розбору аналізів, зі складання харчування, з тренерства. Є вказана одразу ціна, і якщо вам підходить, ви б хотіли скористатися моїми послугами, попрацювати, то пишіть мені в інстаграмі в особисті, я всім відповім. На більш детальні питання теж розкажу все, що вас цікавить. Тому пишіть. Тож, давайте підсумуємо. Що необхідно для коректного схуднення? Це зробити чек організму перед початком, після чого зрозуміти, скільки ви затрачуєте енергії і відслідковувати, скільки ви поглинаєте енергії. І зробити оцей дефіцит 10-15%. Тобто затрачуєте, наприклад, 2000 калорій з урахуванням всього, з'їдаєте 1700, мінус 10-15%. Якщо загально коротко, то правильне схуднення буде відбуватися саме так. Але, ну, як бачите, є багато але. Дякую вам, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемося у наступному відео в наступний четвер. Всім пока!